вітання усім, хто у цю вечірню пору приєднався до нас в ефірі «Вісті ТТБ». І вже традиційно розпочинаємо наш випуск з короткого огляду найактуальніших подій. Українська гривня знецінюється. 100 мільйонів гривень – збитки, які завдала компанія «Хелікс» своїм вкладникам. Бійці роти патрульної поліції особливого призначення «Тернопіль» повернулися із зони АТО. Інтерактивну гру для п'ятикласників «Крокуй обережно» організували тернопільські поліціянти. Українська гривня продовжує знецінюватися. Експерти кажуть, це новий історичний антирекорд курсу гривні щодо євро і новий максимум за останні 2 роки. Відтак, на сьогодні НБУ встановив курс євро 35 гривень 66 копійок, а долара – 28 гривень 74 копійки. Прогнози аналітиків щодо вартості української гривні на валютному ринку України невтішні. Кажуть, долар сягне позначки 30 гривень, і на це є ряд причин. У 2017 році різко впали прямі іноземні інвестиції. Якщо у 2016 році в економіку України зайшло приблизно 4,2 мільярди прямих іноземних інвестицій, то за 9 місяців 2017 року ця цифра сягнула всього лише 1,7 мільярда. Суттєве зниження іноземних інвестицій. Також вплинуло на зменшення курсу здешевлення нашої української гривні те, що була піднята мінімальна заробітна плата. Відтак включився верстак друкування грошей, і Національний банк зробив відповідну емісію, щоб забезпечити виплати як пенсіонерам, так і тим людям, які є малозабезпеченнями. Ну і на завершення хочеться сказати, що ми унікальна країна, в якій голова Національного банку 9 місяців не є на роботі, не керує Національним банком. Тоді запитання, чи може бути стабільною наша національна валюта, оскільки на Національний банк України покладено саме функція стеження і контролю за коливаннями курсів. Курси спекулятивні, вони різко різняться і не відповідають реаліям сьогодення. Лише здорова економіка, лише прямі іноземні інвестиції, а не зовнішні запозичення у формі кредитів, траншів, які потрібно повертати із відсотками, а на цей рік в нас припадає близько 5-6 мільярдів доларів повернення тих кредитів, котрі ми вже взяли, ця ситуація приводить до того, що такий курс нашої вітчизняної гривні. Ангіограф для операційного блоку кардіологічного центру незабаром з'явиться у Тернополі. Сертифікат на отримання ангіографа вручив під час візиту на Тернопільщину прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Подробиці у наступному сюжеті. Відтепер хворих, які потребують сучасної діагностики, гострих серцево-судинних недуг та їх термінової корекції, не відправлятимуть до Києва чи в інші обласні центри. Таку допомогу надаватимуть і в Тернополі. Ми сьогодні можемо говорити, що потреба в гострих станах, порядка до 800 до 1000 пацієнтів в рік мають гострий коронарний синдром, гострий інфаркт міокарда, які потребують реперфузійної процедури. А про хроніки, ви знаєте, порядка 25 тисяч сьогодні тільки диспансерних хворих, які потребують до обстеження і прийняття рішення про радикальному лікуванню. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман вручив тернопільським медикам сертифікат на ангіограф, з допомогою якого можна буде врятувати не одне життя. Це початок великої комплексної боротьби з високою смертністю українців саме через серцево-судинні захворювання. Ми в цьому році забезпечили 13 нових кардіоцентрів. Один із них в Тернополі. Сьогодні до вечора вже обладнання буде у вас, яке закуплено спільно з областю. Ангіограф – надсучасне обладнання, яке застосовують для обстеження хворих передусім з вадами серця. Його вартість – 22 мільйони гривень. Він допоможе медикам надавати необхідну допомогу пацієнтам якісно та ефективно. Основна задача лікаря, який працює на ангіографі, як правило, це є уникнути
ускладнень гострого інфаркту міокарда. Тобто це гострі коронарні синдроми, які виникають внаслідок закупорки або звуження судин серця. Так? І ми повинні під контролем ось цього апарата, який нам на екранах зображує судинку, ми знаходимо місце, яке відповідальне за інфаркт, і усуваємо звуження або тромб, який перекриває цю судину. Анжела Шова, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. У Тернополі вартість проїзду в громадському транспорті така ж, як і в Києві. Водночас рівень зарплат у тернополян – один з найнижчих в Україні. Такі результати моніторингу, який ініціював громадський активіст Олег Синовець. Чим обумовлені такі ціни, з'ясовували наші журналісти. З 2 січня у Тернополі зросла вартість проїзду в громадському транспорті. Пасажири, які не мають картки тернополянина, сплачують в маршрутках 5 гривень, у тролейбусах – 4. Така ж вартість проїзду в маршрутках ще у 6 областях, зокрема в Житомирській, Львівській, Дніпропетровській. А от вартість квитків у тернопільському електротранспорті така ж, як і в Києві, а це – найвища ціна в Україні. Моніторинг цін за послугу 2-й рік поспіль проводить громадський активіст Олег Синовець разом із жителями інших обласних центрів. Виявився Тернопіль як минулого року, так і цього року лідером серед дорожнечі проїзду в громадському транспорті. Ну, насправді так досить дивно, тому що Тернопіль досить невелике, компактне місто, він має тільки 72 кілометри квадратних по площі, зарплати одні з найнижчих, тобто ми також проаналізували рівень зарплат, ми цю інформацію не виставляли, але Тернопіль з Черніговим на найнижчому рівні серед рівня середньої заробітної плати. А транспорт в нас в рази, навіть від деяких регіонів, в рази вищий. Найменше за проїзд в електротранспорті сплачують жителі Дніпра – 1 гривню 50 копійок. У Луцьку, Рівному, Івано-Франківську та ще 5 областях квиток в тролейбусі коштує 2 гривні. Тернополянин Юрій буває у Луцьку, каже, транспорт там у кращому стані, ніж в Тернополі, натомість вартість проїзду нижча. В Луцьку проїзд в тролейбусі коштував 2 гривні. Всередині вони краще виглядають. Ну, таких поношених, як в нас вже їздять з металургами, я не бачу. Наші десь 70-80 якогось року там їздять тролейбуси, ті, що були ще колись чеські поставлені за Союзу, а там я вже таких не зустрічав. Опитані нами тернополяни підвищенням ціни за послугу незадоволені. Кажуть, вартість не відповідає ні якості перевезень, ні стану громадського транспорту. Бажаю кращого якості. Як хамлять, так і хамлять, як було брудно, так і є. Бажають кращого. Повинна якість відповідати тим, скільки коштує та послуга. Звичайно, що якщо підвищується плата за послугу чи за товар, то повинна підвищуватися якість товару чи послуги. Але якщо не підвищується, то питається, значить, а за що піднімають, в зв'язку з чим піднімають плату. Особливо стан нашого транспорту не відповідає. Бо вже за таку ціну то повинні би слідкувати, щоб в транспорті було чисто і прибирати. І відношення бажано кондукторів, щоб було краще до людей. Чому тернополяни платять за проїзд в тролейбусі 4 гривні, тоді як у сусідньому Луцьку вдвічі менше? Та чим обумовлені такі тарифи? Ми намагалися з'ясувати в управлінні транспорту Тернопільської міської ради. Але там 2-й день поспіль на дзвінки наших журналістів не відповідають. Анастасія Чичко, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. 100 мільйонів гривень – збитки, які завдала компанія «Хелікс» своїм вкладникам. Трьох організаторів фінансової піраміди випустили з-під арешту під заставу. Сьогодні чоловіки знову з'явилися у залі суду для продовження строку дії покладених на них обов'язків. З'являтись до слідчого, прокурора та суду за першою вимогою, повідомляти про зміну місця проживання чи роботи, утримуватись від спілкування з іншими підозрюваними у кримінальному провадженні та здати паспорт громадянина України органу досудового розслідування. Вимоги, які поклав суд на підозрюваних у справі масштабного шахрайства компанії «Хелікс». Для продовження строку дії обов'язків троє ініціаторів створення компанії – Дмитро Нагута, Роман Фелик та Богдан Воронцов – з'явилися у будинку правосуддя. Адвокат підозрюваних наполягала на зміні першого пункту зобов'язання.
зобов'язання – розширити межі пересування підозрюваних по всій Україні без повідомлення слідчого чи прокурорів. Адже близькі родичі чоловіків проживають на території Тернопільщини, а зобов'язання суду створює суттєві незручності у спілкуванні. Просила би суд все-таки забрати цей пункт в клопотанні стосовно не відлучатися із населеного пункту міста Київ, в якому він проживає, без дозволу слідства, і дозволити йому від'їжджати по Україні. Проте суддя прохання адвоката не підтримав. Шальки Терезів Феміди схилилися на сторону прокурора. Перебуваючи під більш м'яким запобіжним заходом або не продовжуючи обов'язки, які покладені на підозрюваного, він зможе переховуватися від органів досудового розслідування та суду, незаконно впливати на потерпілих, свідків, підозрюваних та інших учасників в даному кримінальному провадженні, знищити, сховати або спотворити інші речі чи документи, які мають значення для встановлення істини у справі, вчинити інше кримінальне правопорушення або продовжити вчиняти дане кримінальне правопорушення. Не відлучатися із населеного пункту міста Києва, в якому проживає без дозволу слідчого прокурора суду, повідомляти слідчого прокурора суду про зміну місця проживання або роботи, утримуватися від спілкування з потерпілими свідками, також підозрюваним Воронцовим Нагутою в даному кримінальному провадженні, здати на зберігання органу досудового розслідування свій паспорт громадянина України для виїзду за кордон і щодо документів, які дають право на виїзд з України, віз в Україну. Строк дії ухвали встановити до 01.07.2018 року. Контроль за виконання ухвали покласти на начальника відділу прокуратури Турецького. Ухвала оскарження не підлягає. Від фінансових махінацій компанії постраждали не лише українці. Зараз до правоохоронців надходять скарги на Хелікс із-за кордону. Наразі поліція подала запит до Королівства Британії з метою підтвердити реєстрацію і статутний капітал компанії там. Адже первинно Хелікс зареєстрували саме у Британії. У нас основне доручення, яке було направлено на Королівство Британії, ми нагадування дали в жовтні місяці через Генеральну прокуратуру, відповіді немає. Тільки отримуємо відповідь на доручення з Королівства Британії, яке пов'язане якраз з вивченням цього самого підприємства «Хелікс». Ми закінчуємо провадження, будемо наполягати перед прокуратурою про направлення провадження до суду. Не дивлячись на ті всі інші заяви, які недопрацьовані, будемо залишати їх на інший поїзд, скажімо так. Під час арешту в аферистів конфіскували майно, а його було чимало. 3 квартири і 2 приватних будинки, автомобілі «Бентлі», «Кадилак», «Вольцвайн», «Транспортер», побутову техніку, а також значні суми коштів на 30 банківських рахунках. У поліції кажуть, дуже сумніваються, що керівники «Хеліксу» готові віддати своїм інвесторам усі кошти. Марта Журваль, Андрій Прокопів, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ. Суд заборонив будівництво торф'яної котельні на вулиці Київській. Відповідне рішення прийняли у Тернопільському окружному адміністративному суді. Слухання проходило з розгляду заяви комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго», а саме зупинення реалізації проекту реконструкції котельні. Сьогодні суд за головуванням Мартець судді заборонив «Тернопільтеплокомуненерго» продовжувати будувати київську, зокрема, котельну на торфі по вулиці Київська, 3С. Ми виграли один суд в Тернополі по забороні будівництва Київської і інший в Львові апеляційний. Сьогодні була подана заява «Тернопільтеплокомуненерго» про те, що вони отримали державну екоекспертизу, і на її основі вони хотіли відновити будівництво. Комунальне підприємство не було повідомлено про те, що ця експертиза оскаржується в суді, що вже є грубим порушенням. На мою думку, суд сьогодні зробив абсолютно чесне рішення, сказавши, що не на часі подавати зараз заяву про будівництво, оскільки нема рішення, чи правочинна експертиза, чи ні. У Золотниківській ОТГ Теребовлянського району відкрили центр надання адміністративних послуг. Там будуть надавати дозвільні документи, реєструватимуть місце проживання і призначатимуть субсидії. Загалом надаватимуть понад 120 послуг. Новостворений ЦНАП відвідав прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. У Золотниківській об'єднаній громаді мешкає понад 9 тисяч осіб. Аби оформити субсидію чи взяти довідку, люди мусили їхати до найближчого центру, а це більш ніж 30 кілометрів. Після відкриття ЦНАПу всі адміністративні послуги доступні в Золотниках. Наприклад, їхати до району, а щоб прийти старенький якусь, чи хату переписати, чи ще щось, прийшли собі тут, хай буде півгодини почекати, чи годину. Це і приймуть, а в районі то всі приїжджають до району, скільки людей.
наприклад, з нашого села Соснова, Соколова, то вже маєте трьох, а цілий район то великий, а то маємо своя громада, свої папери оформили, та й все, набагато буде легше. Я прийшла сюди отримати довідку про склад сім'ї. Ну, звичайно, що тут зручніше, не треба вже їхати в район, не потрібно вести додаткові документи, все на місці. На створення центру витратили понад 1 400 000 гривень, з яких 600 тисяч – кошти місцевого бюджету. Він обладнаний сучасною технікою зі спеціалізованим програмним забезпеченням. Її надала програма «Юліт з Європою». При створенні ЦНАПу використали шведський досвід надання зручних та доступних послуг, зазначає керівник програми та перший секретар посольства Швеції в Україні Камеран Худур. Це облегчає життя. Людям не треба буде бігати в різні міста, щоб отримати справку в одному місці, потім платити вторую справку і третю. Человек приходит сюда очень удобно, встречается с администратором, которому мы обучили, и в общении с администратором уже получает тот сервис, который ему положен. Перевірив якість надання послуг у новому ЦНАПі Володимир Гройсман. Прем'єр-міністр намагався отримати довідку про реєстрацію місця проживання та оформити субсидію. Світло, затишно, прозоро, з прекрасними працівниками, абсолютно повністю відповідає. Я глибоко переконаний, що з певним часом це буде місце, в якому люди дійсно отримують задоволені, якісні послуги. І зрозуміло, що те, що я побачив, колектив є привітним. Це дуже важливо. Важливо прийняти людину просто по-людськи, допомогти, вирішити проблему. Загалом в області вже діє 23 таких центри. Торік установи надали більше 200 тисяч адміністративних послуг жителям Тернопільщини. Соломія Струс, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Бійці роти патрульної поліції особливого призначення «Тернопіль» повернулися із зони АТО. Понад 2 місяці правоохоронці несли службу на Луганщині. Сьогодні їх зустріли рідні та близькі. Старший лейтенант поліції Роман Мельник каже, що хлопці сумлінно виконували покладені на них завдання. За свою службу навіть отримали подяки від громадських організацій Луганщини. Службу несли 2 місяці в зоні АТО на 2 блокпостах. Ряд спрацювань, є ряд затримань з холодною зброєю, є ряд затримань з вибуховими забороненими речовинами. Несли службу добре, зауважень немає. Громадські організації Луганщини особисто вручили ряд подяк нашим бійцям, які там постійно їздять, які вже неодноразово приїжджали. Мар'яна Гаєвська зустрічала з тривалого відрядження тата. Дівчина зізнається, що за прикладом батька обрала військову професію і сьогодні навчається у Чернівецькому військово-спортивному ліцеї. Перше не було такої мрії поступати в військовий ліцей, оскільки я сама музикантка, і перше таке враження, музикант, тим більше ще й дівчина, поступати в військовий ліцей. Але надихнуло мене таке і захотілося піти. Після декількох днів відпочинку бійці роти повернуться до служби на території рідного міста. Інтерактивну гру для п'ятикласників «Крокуй обережно» організували тернопільські поліціянти і працівники обласної бібліотеки для дітей. В ігровій формі школярів навчали дотримуватися правил дорожнього руху. Детальніше у сюжеті. Перевтілювались у поліціянтів та порушників, аби навчитись правил дорожнього руху. В межах програми «Поліс» провели заняття для тернопільських школярів. Правопорушники – це ті, що порушують якраз ці правила. А правила дорожнього руху ніби не перебігати на червоне світло, ще для автомобілістів, не бути п'яними, не бути ніби після сварки. Мені здається, що зараз мало хто хоче бути поліцейським, тому що це небезпечно. В країні зараз війна йде. Ще я подивилася мультик «Зоотрополіс», і там головна героїня, вона була поліцейською. Пустимо, коли набирають більшу швидкість або порушують правила дорожнього руху, то, допустимо, якщо тебе там підрізали, то треба подзвонити поліції, або якщо ти побачив, як когось грабують, треба дуже в такому випадку дзвонити поліції. А який номер знаєте, дітки, в поліції? 102. 102. «Крокуй обережно» – водночас і настанова, і назва пізнавальної гри, розрахованої на 10 дітей. До кожного школяра шукають індивідуальний підхід. У Тернополі існує 5 громадських організацій, які кожна з громадських організацій має мінімум по 5 заходів –
в яких беруть участь і діти, і дорослі. Тобто і кожен захід спрямований для спілкування з поліцією, для того, щоб дізнатися, чим вона займається. Така кількість дітей не даремно, тому що саме гра призначена на таку кількість дітей, але такі ігри проводяться в бібліотеці на постійній основі. Діти хочуть приходити, їм не приходять сьогодні, щоб ознайомитися з роботою нової поліції, тому що це майбутні наші громадяни, майбутні поліцейські, які своїм баченням, ще таким дитячим і безпосереднім, не спрощеним ніякою іншою інформацією, вони можуть нам щось підказати, як нам далі спілкуватися з суспільством, як нам далі працювати. Програма «Поліс» стартувала у грудні минулого року і триватиме до квітня, тож правил дорожнього руху навчатимуть тернопільських школярів ще кілька місяців. Наталія Назар, Василь Панчук, Вісті ТТБ. Нехай попереду нас чекають лише хороші новини. Наразі мирного усім вечора, цікавих вихідних і до зустрічі в ефірі уже наступного тижня.